Сьогодні ми тут зібралися на тому святому місці, яке дійсно для нас, Дрогобичан, є святим. Тому що тут віддали своє життя ті люди, які душею і тілом вболівали за свою державу, за свій народ. На цьому місці радянська безбожницька влада лишила свій слід, бо кожна влада, яка була в Дрогобичі, тут старалась залишити то залу суду, то ще якісь інші пам'яті. Але найбільш болісною пам'яттю став залишок радянської влади. Якщо вникати в історію цього місця, це місце окроплене кров'ю багатьох людей, християн, мучеників. Мабуть, це найсвятіше місце в нашому місті. Історія так склалася, що впродовж багатьох десятиліть це місце вважалося незнаним, це місце замовчувалося, але не можна втаїти того, що є правдою. І Бог поблагословив певний час, щоб правда стала явною. Кожен з нас згадує той час розкопок, бо багато людей пам'ятали ті безбожницькі речі. Пам'ятали, що це місце святе, тому через Божу волю старалися чинити цей християнський звичай похорону. Хтось в цей час був малою дитиною, хтось в цей час був юним чоловіком, а хтось прийшов, щоб віддати шану своїм предкам. Мабуть, в нас в Дрогобичі немає такої родини, родичі якої не були виселені на далекий Сибір, не зазнали знущань з боку радянської влади, не були тими християнами, які вели близький спосіб життя з Богом під час радянської окупації. І це місце нам сьогодні пригадує нашу історію. Пригадує той шлях тернистий, яким йшов наш народ і йде сьогодні до своєї свободи, до своєї правди. Сьогодні ми молимося за душі тих всіх, які тут невинно були закатовані, зварені, знищені, засипані у криницях, щоб Бог прийняв їх. Але, мабуть, цього замало. Очевидно, кожен раз, коли тут стоїмо,
мусимо брати для себе урок. Мусимо запитати себе, якою ціною ми маємо сьогодні цей дар свободи. Ціною багатьох мучеників, ціною багатьох життів, ціною багатьох зусиль окремих людей. Тому сьогодні, молячись, очевидно, не просто пригадуємо пам'ять тих всіх людей, але сповняємося тим обов'язком, щоб продовжити їхню справу боротьби за волю, боротьби за свободу, боротьби за чесне християнське життя. Сьогодні дякуємо Богові за те, що Бог дарує нам цю свободу. Але маємо чутись також в обов'язку перед тими мучениками і перед Богом, що маємо продовжити їхню справу. Маємо передавати цю історію наступним поколінням. Маємо навчати цій історії, щоб ворог ніколи не ступався. А якщо ступить, щоб дати поважну відсіч. А тим всім невинно убієнним, які віддали своє життя, які молилися за сьогоднішній день, які тут спочили, нехай Бог сотворить вічну пам'ять.